Так, так. А де ви, яка пилюка йде? Саме так сідемо. Хочемо що ще посадити. Ну, лазі. Ні, ну. Смотря що, можна й на зиму садити, а як ти думав. Глянь, як воно. Аж дим іде. Але ж диви, розбивається. Але ж настільки сухе. Ну, Боже. Боже, настільки воно сухе. Дізя. Та хоч трошки. Хочу тут аж таки посадити одного персиків рядок, кісточки є. І кропу хочу, вже й воду воно принесла, все принесла. Буду рядки промочувати. А петрушку. І посадю те, що мені треба. А ще я чула, не чула, а бачила. Там нам дощ обіщають на середу. А потім аж на вихідні наслідуючі. А вдруг? А це ще ж все вересень і жовтень місяць, а кріп він гарно швидко сходить, щоб зелений кріп можна виростити. І там воно трошки цибулькина зелена є у мене жменька. Коротше, плани як у дід. Да. Дід мені допомагає. Да. Я знімаю, а лупить воно, аж курява йде. Ти мені сапичку тільки не поламай, вона така удобненька, замашненька така. Ох, а брили які, а? Ну нічого, ми справимося з цими брилами. Де, як гарненько виходить. Та ні, мені ось кусочок оцей, отак ось, да. Оцей. Ох, оцей його інжир. Остав одну якусь... Декоративний куш, а? Не знаю, одну паличку якусь отстав, а то все рубати його треба, бо ну, це нужне. Замерзне. Ну, то ж росте літом, росте, а зимою потім мерзне. Це так ото й виростає. За літо вирос, а за зиму замерзне. Та й граємося вже. Десь... Я його треба її теплицю робити. Да, щас. Будемо з ним гратися. І так, ну, вже... так декоративне щось росте. Ну, дике щось. На ньому толку ніякого. Да. Краще ось зараз поб'ємо камінці. Та оце да, ще оцього, такого ось, бач, оце ось того, ото. Ого. Та не, з пів метра ще ото. Не треба багато. То я дивлюсь по так, як ти то лапила. Та це я тут так перестаралася ти трошки. Не засадила. Трошки перестаралася, ну нічого. Щас я його почну окультурувати. А вдруг щось і виросте. Да? Ти то я так подумав. А ти що, що я кажу, та й дід робить. Не може сказати, та я не буду робити. Тобі бере та й... А він ще ведеться на таке. Воно ну, це нужно, оце пиль піднімати так. Вище себе. Сказав би, бери його та пиляй, цюкай сама. Ну ні, ну я ж мені треба зняти ж його. Як земля цюкається, як вона аж горить, так цюкається. Нагрілася за літо, що аж ніяк не випустить дим свій. Та чи ти боїшся на нього стати? Може стати, оцього тут серединку. Це драбину чи драбіна? Ні, не треба. Не треба, я зараз сама. Так, ладно, я зняла. Давай тоді буду вже далі знімати. Тут вже не треба, так. Хватить мені, поміг трохи. О, тепер ось зробила рівчачок такий, рядочок. І воно накидала туди кісточок із цих, із персиків. Цілий рядок туди, туди пішов, пішов, пішов. Ну, а тепер що я буду робити? Треба ж його трохи якось поналивати водою. Щас я їх позаливаю. Чим більше, тим, щоб тут було. І закрию землею зверху. Ну, так буду зараз робити. Зараз виключу цей телефон і буду заливати його водою. Поправлю, що там
то от так воно буде. Все, зверху землею загорну. І нехай там собі лежить. Лежить. А в другий виросте щось. Ну, мало лі що. Візьме та й виросте. Так воно розказували, стільки відео передивилися ми з дідом по цьому. По інтернету, як люди показують, як вирощують, стільки сажають оці кісточки, які персики виростають. Ну, побачимо, провіримо. Візьмемо та й провіримо. Тільки взяти та й провірити. Так, ладно. Продовжую я це. Тепер беремо кріп сухий ось. Ціла банка кропу в мене. А рядок, он рядок водою пролила. І тепер я зверху посію аж туди до кінця кропчиком оце мого. О, отакий хороший такий кріп, пахучий. І хай він ще до морозів виросте, як зазеленіє ось його. Ох, так зазеленіє. Я його не пожалію. Так, так. О, там уже справді дощ піде. Може й справді піде дощ. Прийдеться тоді поливати ще й зимою його. Що вріс? О, отак усе, правильно? О, і так до кінця. О. Як посіять, то моя щось і виросте. Дід сидить там. Що таке дід? Дід не може, щоб він сюди носа не всунув. Що вона там робить, думає? Да? Правильно роби. Да. Ти там правильно там дивися одного. За своїм. Ох, дід. Сонце так припікає ще. Так, ладно, поки місць не висохло, бо така земля суха, така вода туди йде, десь і не стає її. Її стільки не носить, та й води ніколи не наносиш, мабуть. Ну, хоч трохи полити. Так, сіїм далі. Дід, буде зима? Весна. А потім ще й весна буде. Хоч зима, хоч весна, а дрова надо. Дід це знає. А баба ні. А я коло діда так і пригріюся. Да, дід? Як посмотри. Работай. Дрова заготовляє, дід одну заготовляє. Як зима, так без дрові не обійтися, да? Хоч і газ є. Ну, щось він той газ такий дорогий. Та ним і не зігрійся. Знаю, як газом топили, як було в хаті холодно. А? Сидиш цілу зиму в дітей коло батареї і ждеш, у вікно виглядаєш, коли ж та літо прийде, щоб нагрітися. А зараз, як розпалиш дровами, то вже не знаєш, куди з хати тікати. Думаєш, якби швидше вони перегоріли вже. Жарко. Жарко мені тепер зимою. Ота грубка, ота плита, як нагріється, такий одне і жар. Ой. Ну, як газ, то нема кочотеї, сажі чорної. Ну, а як усе дровами, то ще й, ну, приходиться терпіти, а стільки там. Раді Бога. Раді Бога, якби не замерзнуть тільки. А то все остальне. Тобто, да, можна пережити його. Так. Mm-hmm.
стільки треба друг. Це ще стільки початок, дід. Ге, ще з машину треба, чи ні? Оцю кучу. Ну це і кучі хватить. Ще треба буде. Так, газом далеко не загазуєш. Рилами, а потім газом піде. Так, да, сильно дорого буде. Як дровами, та ще й газом, це сильно дорого, дід. Не мечтай про таке. А про те? Так. Да. Я яблучка не хочу. Пало, бач? Хара, що хай лежить там. Воно відпочиває. А ти хочеш яблуко? А я не хочу. Я вже одне з'їла. Колись. Ти підняти не можеш? Ні. Як тобі кажеться, так роби. Роби. Я вже так і їла, розумієш? Собирала і їла. Багато я їх не з'їм. Ну одне і все. Як мать. І не плямкай так сильно. Ще й плямкаєш, дід. Не дам. Грійся, ану, коло дорога ти. Яблуко знайшов, ще й плямкаєш. Грійся ти. Так, давай, тікай, бо я ще впаду звідси. Ти кажеш, що цих дров хватить? Та мабуть, ні. Все до Нового року їх хватить тільки. Трошки не хватить, ну нічого. Ліс близько, так, дід? Діди, а я розкажу. Давай, дід, давай. Бо зима. Бо зима скоро. Да. Так що гріємося. Зима попереду. Спитає, де дрова. Дід знає, де дрова, да. Ох, хай ростуть там. Так. Ішли всі. Так, дрова дровами, брати, полити клубнічку. Полити свою клубнічку. Ай, красива. Аж чорна вже стала. Мабуть, вже хороша. Угу. Аж чорна робиться. А то ще й розсада. Коли її садить, коли той дощ буде.